Я тоже очень рад быть в сборной, наконец-то получилось добраться с третьего раза. К сожалению, эта эпидемия помешала два раза мне добраться. Очень рад всех видеть. Хорошая обстановка в команде. Поэтому, да, в нормальной формі нахожусь. Тобі потрібна, у тебе така позиція, ти доведеш, як розігруючий, ведеш гру команди в нападі. Чи можливо за такий короткий час налагодити взаємозв'язки? Ну, все одно з багатьма ребятами ми вже грали раніше. Все одно помнимо немного друг друга. Опять же, зависит от тренера, так і на полусередні мене ставить. Де буду нужен команді, там рад допомогти. Якщо порівняти сили, якісь шанси суперників і врахувати обставини, в чому перевага України і в чому сильні сторони Чехії? Думаю, всі ці обстоятельства остануться позаді, як тільки прозвучить свисток, і тільки на площадці буде видно, дійсно, у кого які шанси на перемогу. Все залежить від нас. Я вважаю, що у нас нормальний состав, ми готові. Мы очень хотим попасть на Евро, будем бороться и доказывать, что не просто так нас вызвали в сборную страны.